Грамоти, привітання і спектакль. Урочистості з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та аматорів народного мистецтва відбулися в районах області. Працівників культурної сфери Краснокутщини привітала Юлія Світлична. Працівників культури з професійним святом особисто привітала голова постійної комісії Харківської облради з питань соціально-економічного розвитку регіону і міжнародного співробітництва Юлія Світлична. Ми поздоровили і привітали усіх тих, хто наповнює нашу душу теплом і культурою. Разом із громадою порадилися і гарним привітанням і подарунком була вистава одного із театрів Харкова. І я думаю, що ті люди, які славно працюють, повинні ще гарно відпочивати. Нагадаємо, за останні роки для розвитку Краснокутського району зроблено чимало. Зокрема, в лютому цього року на Краснокутщині запрацював найбільший в Харківській області інклюзивно-ресурсний центр. Також самому Краснокутську відкрили оновлену дитячу музичну школу. В приміщенні повністю відновили інтер'єр. Школі також передали меблі, музичні інструменти і апаратуру. Крім того, на фінішній прямій будівництво Краснокутського фізкультурно-оздоровчого комплексу, в якому зможуть займатися до 200 дітей одночасно. Очікується, що об'єкт добудують до кінця цього року. Краснокутський район надзвичайно красивий і багато чого було зроблено за останні роки. Тільки-но цього року було завершено і будівництво амбулаторії, реконструкція лікарні, реконструкція дитячого садочку, школи, музичної школи, а також на виході фізкультурно-оздоровчий комплекс, який буде збудовано для усіх бажаючих займатися спортом і підтримувати своє фізичне здоров'я. А для всіх діток заняття будуть безкоштовними. Також в Краснокутському районі з'явилися 3 сучасних футбольних поля зі штучним покриттям. У планах у Юлії Світличної – створити майданчик-трансформер для Краснокутської загальноосвітньої школи номер 2. Я дякую всім харків'янам, всім, хто вболівав, підтримував, всім, хто надихав. Звичайно, ми будемо продовжувати роботу в Харківській області. Ми обов'язково будемо завершувати всі ті об'єкти і всі ті проєкти, які було розпочато у 2019 році. Ми обов'язково їх завершимо. Жодних сумнівів. За словами Юлії Світличної, вона і надалі працюватиме над розвитком Харківщини і продовжуватиме проекти, які були нею розпочаті, а їх чимало. Анна Почапська, Євген Сєріков, вечірні новини.